Так. Планування експериментів і методологія поверхонь відгуку. Response Surface Methodology. Це дуже такий важливий метод, яким користуються багато вчених, які досліджують, які проводять експерименти. Зараз він розвивається, ці всі методи регресійного аналізу, зокрема, вони розвиваються дуже інтенсивно в штучному інтелекті, машинному навчанні. Тут можете почитати, собі є стаття на Вікіпедії про цей метод. Його називають методологією, тобто це ніби як вчення про методи, тому що тут фактично об'єднані кілька методів. Але можуть називати і методом. Бачите, от пишуть метод, запропонований Боксом і Вілсоном в 1951 році ще. Давайте ми з ним ознайомимось. Я підготував такий блокнот в Python в середовищі Colab. І якщо ви зрозумієте тут що до чого, то далі ви його зможете використовувати для планування ваших експериментів, навіть з більшою кількістю факторів. У нас буде тільки два фактора, тому що ми тільки навчаємось, так, і просто коли більше двох факторів, то вже проблематично побудувати якусь поверхню. Це вже виходить якась гіперповерхня, її важко візуалізувати. А один фактор це теж не цікаво. Отож, давайте спробую пояснити суть цього методу. Дивіться, ви хочете дослідити вплив якихось двох величин, назвемо їх, наприклад, x1 і x2, на якусь іншу величину, яка від них залежить. x1, x2 на якусь там величину y. Як досліджувати? Треба взяти якесь конкретне значення x1, конкретне значення x2, провести експеримент і виміряти y. Так? Наприклад, ви хочете дослідити, як впливає розміри деталі на її міцність, наприклад. Так? У вас є такі розміри, скажімо, там x1, це діаметр цього отвору, x2, наприклад, ось це. Так? І цю деталь, скажімо, ви розтягуєте або ще щось з нею робите. В результаті виходить якась там деформація або напруження, величина y. Так? Тобто величина y, вона залежить від x1 і x2. І щоб дослідити, як вона залежить, треба що? Виготовити отаку деталь, або реально, або віртуально, бо є, значить, такі методи скінченних елементів, які дозволяють віртуально проводити ці всі експерименти. І, значить, взяти конкретні розміри x1 і x2 і подивитися, що там буде з напруженнями чи з деформаціями. І таким чином ви отримаєте одну точку в цьому просторі x1, x2 і y. Якщо хочете детальніше дослідити вплив, треба цей експеримент повторити доволі велику кількість разів для різних x1 і x2.
І тоді будете мати таку сукупність точок, так, і по ній ви будете вже бачити, як вони впливають, ну, характер впливу x1 і x2 на y. Ось. Проблема в чому? Проблема в тому, що зазвичай експерименти вони дорогі. Ну, якщо це не комп'ютерний експеримент, якщо це реальний експеримент, то вам треба виготовити отаку деталь. Так, це досить дорого, ну і потім її випробувати, наприклад, там зламати, здеформувати, і потім доступну деталь і так далі. Таким чином, вам цей експеримент буде коштувати дуже дорого. Ось. Тому треба скласти якийсь оптимальний план експерименту. От, в найпростішому випадку ви, наприклад, можете взяти там, скажімо, от такий варіант, так, коли x1 такий, x2 такий, потім можете взяти такий варіант, такий і такий. Тобто такий квадрат, бачите, він знаходиться в площині x1 і x2. Але тут проблема в чому, що якщо ви тільки візьмете ці 4 точки, то ви, отримавши відповідні y, ви не побачите якоїсь там особливої залежності. Тобто має цих точок бути більше. Тобто можна додати, от наша деталь, от є її параметри, ну якась там величина, напруження чи деформації, яка отримається в результаті експерименту. Бачите, якщо у нас на цій площині 4 точки тільки, то їх може бути недостатньо для розуміння характеру впливу, тому можна взяти ось таку множину точок на площині x1 і x2. І далі ми що проводимо, скільки експериментів рахуємо? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 експериментів треба провести і отримати відповідні y. В результаті ми получимо якісь точки, якось вони там будуть розташовані у нас. Ну, давайте я покажу іншим кольором. Наприклад, точка, яка відповідає середині, вона буде тут. Ця буде тут. Ця тут. Тут 3 точки якісь. І тут 3 точки. Тепер далі що ви маєте зробити? Ви маєте оці точки, які ми отримали в результаті вимірювання величини y. Ми повинні їх апроксимувати якоюсь функціональною залежністю. Дуже часто вибираються для цього поліноми. Тобто в результаті у вас вийде якась така поверхня, її називають поверхнею відгуку. От, вона апроксимує оці експериментальні дані, ось ці точки, якоюсь там залежністю. Ну, ви вибираєте собі вигляд. Тобто це якась функція від двох змінних. І дуже часто от вибирають її от в такому вигляді. x1 в квадраті плюс x2 в квадраті плюс x1 помножити на x2 і плюс x1 і плюс x2.
Але справа в тому, що коли ви будете, от ви вибрали таку функцію, так, але коли ви будете її підганяти під ваші дані, то ви отут получите якісь коефіцієнти, конкретні якісь значення. Ну, наприклад, у вас там вийде число, тут якесь А, наприклад, 5, Б може бути рівне 3, С ще якесь число, Д, Є, і ще вільний член F. Просто додати F. Для підгонки цієї функції до ваших точок застосовується метод найменших квадратів. Метод найменших квадратів. Він намагається мінімізувати квадрати відхилень від поверхні до точки у вертикальному напрямку. І він шукає найкращу функцію, ось таку. Тобто ту функцію, у якої сума квадратів відхилень від кожної точки до поверхні, от відхилення, бачите, від точки до поверхні. От це можуть бути якісь тут відхилення. Від кожної точки до поверхні можуть бути якісь відхилення. Так от, якщо кожне відхилення піднести до квадрату і додати, то виходить сума квадратів відхилень. Ця сума квадратів повинна бути величиною мінімальною. Сума y відняти y відняти f від x, де f від x це є значення, які відповідають нашій поверхні, а y це є точка, отримана в результаті експерименту. Піднести до квадрату. Так от оця сума повинна бути мінімальною. І ота функція, яка відповідає цій умові, вона і є найкращою. Тобто вона найближче підходить до цих всіх точок. От, в неї будуть якісь конкретні значення А, Б, С, Д, Е і Ф. Далі, коли ви отримали цю поверхню, ви вже бачите залежність між цими величинами, як y залежить від x1 і x2. І більше того, ви далі можете цю поверхню використовувати, скажімо, для того, щоб знайти якісь оптимальні значення. Тобто знайти, наприклад, мінімум f від x. От, якщо у нас y це напруження якісь, то нас цікавлять мінімальні напруження, правда, щоб наша деталь була максимально міцною. Тобто треба знайти в цій поверхні точку мінімума. Також ця методологія передбачає таку задачу, використання задачі оптимізації, щоб можна було по цій поверхні спуститись в цю точку. І таким чином ми будемо знати, які значення x1 і x2 забезпечують мінімальні напруження. От, ну, давайте тепер перейдемо до Python. От, я підготував в Google Colab такий документ. Я з вами ним поділюся. Назвав його Response Surface Methodology. І отут є стаття, правда, англійською мовою про цей метод. Метод поверхонь відгуку. І давайте ми пройдемось по цьому документові. Не обов'язково застосовувати Excel, є багато інших інструментів, де ви можете
провести розрахунки необхідні. Наприклад, можна застосувати програму статистика, інші мови програмування, Excel, Python, використовуючи інші бібліотеки. Там чимало є інших способів. Перш за все, нам необхідно імпортувати пакет NumPy для створення масивів. Тому що ми наші дані будемо зберігати в масивах, і в Python так прийнято, тобто пакет NumPy, там є фактично стандарт для роботи з даними. Він забезпечує високопродуктивну роботу з даними. І тепер нам треба підготувати так званий центральний композиційний план. Ну, правильніше його назвати не дизайн, а план для двох факторів. Тому що я вам казав, що у нас буде два фактора x1 і x2, щоб ми могли побачити візуально поверхню відгуку. Але майте на увазі, що кількість факторів може бути і більшою. Тобто ця методологія дозволяє працювати і з одним фактором, і з двома факторами, і з трьома, і з чотирма, і з 10 навіть. Але в навчальних цілях ми її спростили і будемо використовувати тільки два фактори. Тепер нам треба створити таку змінну, такий список Factor Levels. Factor Levels це є якраз рівні наших факторів. Ну, наприклад, буде у нас три рівня: мінус 1, 0 і 1 для кожного фактора. Це видно на цьому рисунку. Бачите, от якщо ми візьмемо, скажімо, подивимось на вісь x1, то у нас є якесь середнє значення, так? У нас є максимальне значення і у нас є мінімальне значення. Так от, оце мінімальне значення це ніби як мінус 1, середнє значення це ніби як 0, а максимальне значення це 1. Тобто 3 рівні. І бачите, що x2 також має 3 рівня. Мінімальне, середнє і максимальне. І це нам повинно в кінці кінців дати 9 точок, правда? Тобто у нас отут має бути на площині x1 і x2 9 точок. Ви можете їх отримати автоматично, перебравши всі можливі варіанти. От в Python це можна зробити за допомогою такої конструкції. Бачите, тут у нас застосовується ніби як вкладені такі цикли. Ми перебираємо всі можливі варіанти і формуємо такі от пари x1 і x2. В результаті у нас виходить масив x маленький. Якщо я зараз попрошу його вивести цей масив на екран, то він буде ось такий. Бачите, у нас тут перелічені всі можливі варіанти таких пар для цих factor levels. Тобто може бути мінус 1, мінус 1, тобто мінімальний і x1 мінімальний, і x2 мінімальний. Далі x1 мінімальний, а x2 середній. x1 мінімальний, x2 максимальний. Ну і так далі. Тобто така конструкція нам дозволила утворити всі можливі точки. Це у нас фактично перелічені усі точки, які ми тут нарисували на площині x1 і x2, і вони називаються планом експерименту. План англійською мовою design, ніби як of experiments. Не обов'язково у вас тут повинні бути отакі значення, як 1, 0, мінус 1. Ви замість них можете поставити
конкретні значення, але мінус 1 це мінімум, а 1 максимум, 0 середина. Ну, наприклад, у вас там оцей отвір x1, він може змінюватись від 10 до 20. Таким чином у нас буде, що мінімум це 10, максимум 20, а середина це 15. Так? І так само для x2 теж вибираєте собі якийсь там, наприклад, 5, 6, 7. 5 мінімум, 6 середина. Значить, тут навпаки, значить, це мало би бути x1, правда, бо він менший мав би бути, а це x2, наприклад. x2. Тепер вам потрібно провести експеримент. Ну, ми в даному випадку експеримент проводити не будемо, ми просто створимо якусь функцію, реальну функцію, яка в залежності від x1 і x2 повертає якийсь y, використовуючи ось такий вираз. Це якась квадратична поверхня. От зверніть увагу, бачите, у неї є x2 в квадраті, x1 в квадраті. Перед ними якісь коефіцієнти, бачите, знаходяться. Ми їх просто собі придумали. Пізніше я покажу, як сюди ввести масиви, які утворилися в результаті експерименту. А поки що уявіть собі, що у нас x1 і x2 ось такі, так? А y у нас виходить в залежності від цього от виразу. Ми створили таку функцію response function, вона отримує x. Цей x це є вектор, тобто він містить насправді x1 і x2. Два значення, бачите? Тобто ми його розпаковуємо тут на x1, на x2 цей x, і далі вже передаємо от в цей вираз для того, щоб функція повернула y. От. Ну а далі в цьому місці ми обчислюємо y. Тобто читається це так. Для кожної пари в цьому масиві x ми робимо що? Ми звертаємось до цієї пари, цю пару передаємо в response function і получаємо перший елемент масиву. От, наприклад, якщо ми цю першу пару передали, то ми отримали 0,5. Якщо цю пару передали туди, порахували це все, отримали 1. Ну і так далі. От у нас получився масив y. І якщо ж ви проводите реальний якийсь експеримент, вам цієї функції не потрібно, вірніше, ви її знати не будете. Ви будете мати ваш план, так? Оце, і ви будете мати результати експерименту, ось цей масив. Розумієте? А це просто я штучно створив такий масив y, щоб він був подібний на якусь там квадратичну поверхню. Тобто можна сказати, що response function, він ніби як моделює якесь там явище напружень чи деформації. Тепер далі переходимо до наступної комірки. Ну, як ці комірки запускати, тут треба натиснути Виконати всі, бачите, коли ви сюди зайшли. І ці всі комірки будуть по черзі виконані одна за одною. От. Тобто відбувається перерахунок. В цій комірці нам знадобиться пакет scikit-learn. Він тут вже установлений в Google Colab, його не потрібно встановлювати.
Це пакет для роботи з моделями машинного навчання. І в ньому є, бачите, такий модуль Linear Model, у якого є функція Linear Regression, лінійна регресія. А якраз регресія нам тут потрібна. Для чого? Для того, щоб побудувати оцю поверхню відгуку. Тобто ми зараз будемо намагатись знайти ось таку функцію методами регресійного аналізу. Загальний вигляд функції ми вибираємо, а регресійний аналіз методом найменших квадратів допоможе нам знайти оці коефіцієнти, які ми не знаємо. А, Б, С, Д, Е і Ф. От. Тому в цьому місці ми робимо транспонування. Можна по-різному зробити. Давайте ми наш масив X транспонуємо тимчасово. Для цього, бачите, є така конструкція крапочка Т. Це означає взяти масив X і його транспонувати. От дивіться, він зараз у нас такий. Так? А якщо я його виведу десь нижче, для цього нам потрібно, тут давайте я його виведу. X маленький. Так? Транспонований. Мені треба зараз що? Виконати всі комірки знову. І отут він виводиться, цей масив X маленький. Бачите, він отако перевертається просто-напросто. Тобто він був вертикальний, ось такий. Наша кожна пара точок, бачите? X1 і X2. А тут він стає ось таким. Є перша пара, бачите, друга пара. Тобто відбувається операція транспонування. І це все X перший, а це все X другий. Вірніше, тут це є нульовий рядок двовимірного масиву, а це є перший рядок двовимірного масиву. Тому ми далі робимо ось так. X0, X1. Звертаємось до них. Значить, і це буде у нас X1, ось цей рядок. А X2 це буде ось цей рядок. І тепер ми повинні утворити ще отакий масив, який містить поліноміальні ознаки. Верніше, всі ознаки. Але додатково до цих ознак X1 і X2 в цей масив будуть додані ще такі речі, як X1 в квадраті, X2 в квадраті, X1 помножити на X2 і X1 в степені 0. Це фактично одинички. Тобто, якщо ми щось підносимо до степені 0, то тут просто одиниця буде. І далі ми цей масив перевертаємо так, щоб це були стовпчики. У нас, бачите, дивимось на оцей стовпчик. Це у нас що? Х2 в квадраті. Оце все. Це х2 в квадраті. Цей стовпчик це у нас х1 в квадраті. Далі, цей стовпчик це у нас х1 помножити на х2. Цей стовпчик це у нас просто х2. Цей стовпчик це просто х1. Бачите, х1, а тут він вертикально записаний, бачите?
вертикально ми його записали. Ну, це робить оця функція column-stack. І нарешті от в цьому стовпчику просто одинички будуть. Крайній лівий стовпчик, бачите, самі одинички. Чому? Тому що тут тут ми записали ось таке. X1 в нульовому степені. Ну, тобто, що би ми не підносили до нульового степеня, буде 1. І далі нам потрібно побудувати лінійну регресію по оцим всім ознакам. От, ми тільки ці ознаки не можемо використовувати. Нам потрібно оці всі ознаки взяти. Скільки у нас їх тут є? 6 штук. І передати для навчання лінійної моделі. Тобто в цьому місці ми створюємо лінійну модель Linear Regression і навчаємо її. Є така функція fit, яка робить підгонку ось цієї поверхні. Тобто, коли передати функції fit оцей x і y, то вона намагається оцю поверхню підігнати до оцих точок. Таким чином, щоб сума квадратів відхилень, щоб ось це було мінімальне з всіх можливих випадків. Тому, розумієте, є безліч ось таких функцій f від x. Всі вони відрізняються значеннями коефіцієнтів a, b, c, d, e, f. Але існує тільки одна функція, яка забезпечує ось таку умову. І нам якраз її потрібно знайти. Так от, якраз функція fit, вона робить це. Вона робить підгонку нашої поверхні до цих даних. І в кінці кінців вона тут це зробить. Тепер ми можемо подивитись на коефіцієнти нашої моделі. Якщо ми напишемо model.coef, то це означає, що ми хочемо узнати всі коефіцієнти нашої моделі. У нас які коефіцієнти? А, Б, С, Д, Е. F, він тут не називається коефіцієнтом, він називається інтерцепт. Тобто інтерцепт, він окремо розташований, от в такому атрибуті він знаходиться. Тобто тут всі наші коефіцієнти, а от є наш інтерцепт. Ну а далі давайте ми присвоїмо змінній А, ми присвоїмо інтерцепт. Не F, а A, отут трошки по-інакшому я зробив. А змінній B, C, D і F ми присвоїмо коефіцієнти наші. Якщо їх вивести всі, то от вони отут виводяться, бачите? Оце є коефіцієнти, а це є інтерцепт. Ну, а раз ви їх знаєте, то ви тепер знаєте, як виглядає ваша функція f від x. І ви її можете використовувати тепер для... Ну, тепер її можна нарисувати для початку. Давайте ми її нарисуємо. Для цього нам знадобиться matplotlib. Так, тут знову йде повтор numpy. Цього тут не потрібно, це зайве. Забираємо його звідси. Потрібний пакет matplotlib, який дозволяє побудувати отакий двовимірний графік. Для цього нам потрібно буде ще ось це. Ну і далі треба наші дані підготувати для побудови цього графіка. По-перше, ну фактично тут все, що робиться в цій комірці, це побудова графіка, підготовка даних і візуалізація. Бачите, отут у нас побудовані оці точки, ось вони, 9 точок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Це і є ось ці точки, які ми отримали в результаті експерименту. І наша поверхня, вона намагається їх апроксимувати, тобто замінити.
наша функція. Коли ми з вами обчислили оці коефіцієнти, то ми вже знаємо фактично, як ця поверхня виглядає, яке у неї рівняння. Тому ми її зараз можемо будувати. Але нам потрібно для побудови поверхні більшу кількість точок, ніж 9. Розумієте, щоб ця поверхня була гладкою, то треба вісь Х розбити на дрібні кроки, на багато дрібних кроків, і вісь Х1 і вісь Х2 теж розбити на багато дрібних кроків. Тому отут ми робимо таке, бачите, ми створюємо масив Х1 від мінус 1,5 до 1,5, і цей інтервал буде містити 50 значень. Тобто він буде розбитий на 50 точок. І Х2 так само від мінус 1,5 до 1,5 50 точок. Тепер далі ми готуємо спеціальні масиви X1 і X2 за допомогою функції MeshGrid. MeshGrid бере оці два масиви X1 і X2 і перетворює їх в спеціальний вигляд, який потрібен нам для побудови графіків. Він називається ці два масиви X1 і X2 великими буквами я позначу. От, давайте ми тут я зроблю так. Я поставлю кодову комірку нижче і просто вам покажу, як виглядає X1 range, щоб ви розуміли. Давайте ми його тут виведемо. От, оце є X1 range. Бачите, інтервал від мінус 1,5 до 1,5 рівномірно розбитий на 50 точок. Але це ми що зробили? Це ми просто розбили нашу вісь на 50 точок, так? І таке саме ми зробимо з Х2, теж розіб'ємо на 50 точок. Але ж нам то сітку треба отримати. Тобто нам треба оці точки отримати, а не просто інтервал. Тому якраз і були підготовлені оці два масиви Х1 великі і Х2 великі. От, Х1. Бачите, як він виглядає? Він містить ось такі рядки. Від мінус 1,5 до 1,5, 50 точок. Тут вони всі не показані, бо це дуже великий масив. Бачите, тут 3 точки стоїть. Це значить, що такий от рядок. Але потім вони знову повторюються. Бачите, знову повтор, знову повтор, знову повтор, знову повтор. І так 50 разів. Ну, тут 3 крапки стоять, бачите, це говорить, що їх тут доволі багато. Чому 50 разів? От подивіться на цей графік. Бачите, нам не просто потрібно, значить, ну, дивимось на оці точки. Не просто цю і цю, а їх треба повторити для кожного значення Х2 також. Тобто тут повторити, тут повторити. Оце якраз і так працює MeshGrid. Ну і Х2 подібно буде виглядати, можна подивитись на Х2. От. Це Х2 такий. І раз ми маємо Х1 і Х2, то ми можемо тепер обчислити Y відповідні. Для цього нам потрібно мати функцію, яка повертає цей Y. В цьому місці створена така функція, яка називається RSM Surface. Ну, Response Surface Methodology, а Surface це поверхня. Значить, цій функції ми передаємо вектор іксів, тобто 2 ікси. Бачите, вони тут розпаковуються.
І також всякі додаткові аргументи. А ці аргументи це якраз знайдені коефіцієнти наші А, Б, С, Д, Е і Ф. От вони також тут розпаковуються. Ну, а раз ми знаємо x1, x2 і всі коефіцієнти, то ми тепер можемо обчислити значення y. От воно тут обчислюється. Обчислюється, верніше, воно отут. Бачите, тут ми викликаємо цю функцію RSM Surfers, передаємо ці два масиви x1 і x2. І також передаємо всі оці коефіцієнти. І виходить у нас якийсь масив Z. Ну, Z тут не варто називати. Чому Z? Давайте Y все ж таки напишемо, щоб було зрозуміло, що це мова йде про вісь Y, бо у нас тут, бачите, Y вони називались Y маленьке. Тому давайте так, тут поставимо Y. І тут також Y велике, тільки це буде Y велике. О, тут напишемо також Y. Так, цієї комірки нам не потрібно, видалимо її, перерахуємо заново, щоб просто переконатись, що все у нас добре, що ми не зробили якоїсь помилки. От, і получаємо Y. Раз у нас є x1 і x2 і y, то ми тепер можемо побудувати поверхню оцю. Будується вона дуже просто, є така функція plot surface. Ой, можу її виділити. Тут підказка цей вискакує, бачите, документація. От вона, plot surface. Їй треба передати x1, x2 і y. Ну, а далі всякі додаткові параметри, значить, кольор map вказує, які будуть там кольори, як вона буде виглядати в кольорі. Не показувати ребра і показати трошки прозорою, з рівнем прозорості 0,7. Далі нам потрібно в наступному рядку написати назви осей, як осі називається. Осі у нас як називається x1, x2 і y. І в кінці кінців графік показуємо. Plot show. Також на цьому графіку, бачите, у нас показані ще точки. Це є наші експериментальні точки. 9 точок. Їх також треба тут показати, щоб візуально бачити, що вони лежать близько до нашої поверхні. Бо може бути така ситуація, що вони будуть лежати далеко до поверхні. Точки показуються функцією scatter. Але нам треба взяти не x1, x2 великі і y великі, а x1 маленьке, y2 маленьке і y маленьке. Тобто от оці дані, які ми отримали в цьому місці. x1 x1 це оце все. X2 це оце все, а Y це оце все. Ну і кожна точка це буде як її розуміти. От X1 такий, X2 такий, а Y такий. І от маєте першу точку. Потім другу, третю, всього 9 штук. Так. Отут розмір фігури вказаний, але мені здається, що цього не треба. Ну, заберемо. Бо вона просто, виходить, якоюсь
за великою. Взагалі-то, щоб гарантовано переконатись, що ваша програма працює, треба робити так. Перезапустити сеанс і виконати всі комірки. Це коли ви вже остаточно написали програму, вам просто треба переконатись, що все добре. Перезапуск сеансу потрібен для того, щоб з пам'яті все очистилось, все, що було. Тобто ми ніби як заново перезавантажуємо інтерпретатор і виконуємо всі комірки. Натискаємо так. Ну і бачимо, все вроді би нормально, тільки те, що назви осі Y тут не дуже видно. Бачите, воно з'їло чомусь. Отож, графік у нас побудований. І ми можемо візуально побачити, що наша модель, яку ми отримали в результаті регресійного аналізу, насправді це не є лінійна модель, це поліноміальна модель, але ми просто застосовували інструмент Linear Regression для побудови цієї моделі. Можна це робити, якщо ви передасте туди оцей X великий з поліноміальними ознаками. Тобто він у нас отак виглядає, цей X великий. Бачите, він не тільки містить цей масив X1 і X2, він містить також квадрати, добутки. Так? Це поліноміальні ознаки. І якщо ми оце все будемо передавати лінійній моделі, то фактично буде побудована поліноміальна модель, не лінійна, в кінці кінців. От ви її бачите. Деколи візуально важко оцінити, наскільки точки лежать близько до цієї поверхні. Ну, тут вони точно лежать на цій поверхні. На жаль, тут не можна цей графік повернути. Треба якісь спеціальні засоби для цього застосовувати, але якщо ви будували цей графік на локальному комп'ютері, то ви його зможете без використання Jupyter Notebook, то ви його зможете крутити і дивитись на нього з різних сторін. Так от, для того, щоб оцінити чисельно, наскільки якісна наша апроксимація оцих даних нашою поверхнею, є така функція, яка називається score. От вона тут була застосована. Дивіться, ми беремо нашу модель і викликаємо функцію score для цієї моделі. Функції score треба передати x і y, тобто ті дані, які ми використовували для навчання. І функція score далі розраховує так званий r-квадрат. R-квадрат – це поняття має бути вже зрозуміло з попередніх занять вам. Це число, яке знаходиться в межах від 0 до 1. І якщо ось ці y, вони точно збігаються з вашою поверхнею, так як тут, то r квадрат буде дійсно 1. Він показує, що апроксимація дуже якісна. Якщо ж трошки будуть невеликі відхилення від поверхні до точок, то r квадрат буде близький до 1, наприклад, там 0,9, 0,8. А якщо ці відхилення будуть величезні, тобто точки в одному місці розташовані, поверхня в іншій, і в іншому місці, то r квадрат буде близький до 0. І таким чином по величині r квадрат ми можемо зробити висновок про якість апроксимації. Це ще називають коефіцієнт детермінації. А от він у нас тут порахований.
коефіцієнт детермінації r квадрат. Він у нас в нашому випадку виходить рівний одиниці. Тобто, ну, супер. Але чому так сталося? Ну, тому що наші дані були створені штучно. Я їх, бачите, створив за допомогою отакої функції response function. І також вийшло, що ця response function абсолютно збігається з нашою апроксимацією, з RSM Surface. Тобто ці функції однакові результати працюють. Тому r квадрат одиниця. Але на практиці ви оцієї функції першої не будете мати, ви замість неї будете мати якісь x і y. І тоді вже швидше за все ви не получите одиницю, а получите щось в межах від 0 до 1 r квадрат, розраховуючи r квадрат. Так. Тепер далі. Ми говорили з вами, що ця методологія також дозволяє застосувати алгоритми оптимізації для того, щоб знайти оптимальне значення. Ну, тут візуально подививши на цей графік, тут не є проблемою знайти мінімум так, в певних межах. Тому що ми бачимо, от, наприклад, оцю точку так, на графіку, цю точку. Тобто тут видно якісь мінімуми. Для чого нам ті мінімуми? Вони показують, які значення x1 і x2 мають бути, щоб y був мінімальний. Тобто, які, наприклад, дивимось на цей рисунок, які розміри деталі x1 і x2 мають бути, щоб напруження були мінімальними. От. І ви можете по вашій поверхні спуститись оцей мінімум. Щоб не робити це вручну, деколи це проблематично, тому що ознак може бути більше. От, наприклад, може бути 3 ознаки x1, x2, x3. Тоді ви графік не побудуєте. І ви візуально вже не зможете побачити той мінімум. Але є у SciPy функції, які дозволяють цей мінімум обчислити. Вони знаходяться у модулі Optimize. Це модуль, який містить різні функції для оптимізації, для знаходження екстремумів різними методами. І найбільш універсальна функція Minimize, яка шукає мінімум. Вона застосовує якийсь метод оптимізації. Їх є багато. Тут треба просто в документації читати, який метод вона застосовує за замовчуванням. Давайте подивимось. Десь тут має писати. От, вони тут всі перелічені, бачите? Різні методи. Функції є різні, і тому в одних випадках підходять одні методи пошуку мінімуму, а в інших випадках краще застосовувати інші. Так от, тут десь має бути написано, де ж яка функція застосовується за замовчуванням. А бачите, написано, якщо не задана, то використовується один з 3 методів. Ну, це такі універсальні методи оптимізації, доволі потужні, і вони вибираються в залежності від того, чи проблема містить обмеження, чи границі. От, у нас якраз є границя. Тут, бачите, задані границі, тобто він має шукати мінімум в таких межах. x1 повинен бути від -1 до 1,
а х2 повинен бути в межах теж від мінус 1 до 1. Ну і далі цій функції, щоб знайти мінімум, треба передати нашу функцію поверхні відгуку RSM Surface, початкові значення іксів і аргументи цієї функції. Так? Вона ж містить аргументи, коефіцієнти А, Б, С, Д, Е, Ф. Ось вони. Так? Тобто їй треба передати 2 ікси і коефіцієнти, ці всі, щоб був порахований y. І далі мінімізе буде намагатись знайти найнижчу точку в цих межах, тобто найменший y. Тобто вона буде якось спускатись, так, використовуючи той чи інший метод, і знайде мінімальну точку. Давайте ми подивимось, що ж він знайшов. От якщо подивитись результат x, то це є точка мінус 1, мінус 0,75. Тобто x1 має бути мінус 1, а x2 мінус 0,75. Це десь ось тут. Напевно, що десь в цьому місці мінімум знайдений. Майте на увазі, що від мінус 1 до 1 ми шукаємо мінімум. Тобто оцю точку ми не будемо чіпати, мінус 1,5. І саме значення y знайдене ось таке 0,44 приблизно. Так? 0,44. Тобто десь ось тут воно. Таким чином ми з вами виявили, застосувавши цей метод, що оптимальними значеннями x1 і x2 є ось такі значення, і бажано вашу конструкцію якраз виготовляти з такими розмірами, щоб напруження були мінімальними. Напруження або деформації, тобто наша величина y. От вона у нас виходить, бачите, мінімальна. І тепер вам має бути зрозуміло, що цей метод є статистичним по своїй природі, тому що, от уявіть собі, що якщо ви багато таких точок для експерименту будете мати, то ця поверхня буде побудована більш точно, тобто існує більша ймовірність того, що вона відповідає реальності. Так? А якщо у вас мало точок, наприклад 9, так як у нас, то менш точно. Ну, 9 точок це є в даному випадку мінімум. Він забезпечує і одночасно достатньо якісну побудову вашої моделі, і разом з тим кількість експериментів не є дуже великою. Ну, 9 експериментів це досить мало. Оскільки це є статистичний метод, то ми можемо отримати певні статистичні оцінки. От, наприклад, у нас є коефіцієнти, так, розраховані. Ось вони, ці коефіцієнти. Так ми можемо отримати статистичні оцінки, наскільки ймовірно, що ці коефіцієнти відповідають дійсності. Але нам треба застосувати тут трошки інший пакет для цього. Є такий пакет потужний статистичний в Python, він називається Stats Models. Статистичні моделі. Так, знову ж таки, нам Py тут нам не потрібен, бо ми його вже в третій раз імпортуємо, видаляємо звідси. Беремо Stats Model і зі Stats Model візьмемо таку функцію, яка називається OLS. Тобто метод найменших квадратів, який буде підганяти дані, наші дані y і x
верніше поверхню відгуку під наші дані Y і X. Бачите, тобто він робить фактично те саме, що ми робили отут вище. Коли ми створили лінійну модель, так, і обучали її, підганяли. От. Але це ми використовуємо пакет scikit-learn, а тут ми то саме робимо за допомогою пакету StatsModels. Так от, StatsModels, вона додатково нам може дати додаткові результати, які характеризують наші коефіцієнти. Коли ми підігнали нашу модель, ми можемо отримати інформацію про нашу модель загальну. Тобто надрукувати загальну інформацію. І вона виводить ось таку табличку величезну, де повністю все, що стосується вашої статистичної моделі. Бачите, що тут написано, наприклад, яка змінна є залежною, Y, далі, скільки спостережень, у нас 9 спостережень в експерименті, так? Далі, що там, яка модель застосовувалась, який R квадрат получився. Бачите, у нас получився R квадрат одиниця. Далі, що ще нижче, отут виводяться всі коефіцієнти. От, оце є вільний член. І коефіцієнти, які стоять біля кожного доданку нашої моделі. І рядом ви можете побачити також Т-статистику і P-валу, P-значення. Ось воно. Так от, як інтерпретувати ці дані? Дуже просто. Якщо ви тут бачите дуже мале число, то це означає, що отут, бачите, я написав, якщо P, наприклад, менше, ніж 0,05, то це означає, що цей коефіцієнт статистично значущий. Відкидається нульова гіпотеза про те, що він рівний нулю. А якщо у вас виходить велике число P, то це означає, що немає достатніх доказів, що коефіцієнт відрізняється від нуля. Ну, в нашому випадку, бачите, вони всі є статистично значущими. І оця Т-статистика, вона дуже далека від нуля. Бачите, це дуже велике число. От, якби у вас вийшло, наприклад, що якийсь коефіцієнт там має тут число близьке до одиниці, то ви його можете просто замінити нулем. Він не є статистично значущим. Тобто його можна просто замінити нулем. Ну, у нас, бачите, такого немає, у нас всі вони статистично значущі. О, давайте ще раз перерахуємо все. Тепер дивіться, як реально працювати з реальними даними. Ви повинні замість Y отут ввести дані, які у вас вийшли в результаті експерименту. Тобто ви повинні отут написати от щось таке.
Розумієте? Не оце застосовувати, бо це штучні дані, це просто для прикладу показано. А ось так. І давайте ми оці дані, які отримані були в результаті експерименту, введемо якийсь шум. Тобто напишемо тут, наприклад, не 9, а 9,5. Тут, наприклад, напишемо 5,4. Тут напишемо 0,6. От. Тут напишемо 10,3. Тобто я їх трошки змінив. І перерахуємо зараз це все. Тут просто так виконати всі. О, дивіться, що у нас виходить тепер. У нас, бачите, коефіцієнти помінялись. У нас r квадрат тепер не одиниця, а трошки менше. Тому що наша поверхня вже не точно лежить на наших точках, а трошки відрізняється від них. Бачите, r квадрат получився менший. Але він все одно доволі високий. От, дивимось на нашу поверхню. Візуально ви не побачите, що тут щось відрізняється. Хіба ви змогли цей графік повернути, то ви б це побачили. Що точки не лежать на цій, не всі точки лежать на цій поверхні. Мінімум також у нас, бачите, помінявся. От. Ну і тепер що показує Stats Model? Stats Model також показує r квадрат доволі високий. 0,99,8. І бачите, тепер дивимось на наші коефіцієнти. От оцей коефіцієнт, він найбільший P значення має, бачите? Але все ж таки він є набагато менший, ніж 5 сотих. Тому він є статистично значущий. Якби він був у нас, оце число було би велике, наприклад, там 0,5, значить, то його можна було би просто замінити нулем, цей коефіцієнт. І таким чином наша модель би спростилась. У нас вже не було би вона ось така. А скажімо, тут, якщо би тут 0 був, якщо це цей коефіцієнт, так, якщо ми сюди поставили 0, то ми б оцей компонент взагалі б могли відкинути. Так? І модель би спростилася. Так, тепер таке саме ви можете зробити за допомогою Excel. В Excel також є лінійна регресія, але тут треба зробити так. Ну, давайте введемо x1 і x2. От у нас є всі можливі випадки. Ось такий у нас x1 і x2. Так, 0, 1, потім що там, мінус 1, 0, 0, мінус 1. І що ще? Мінус 1, 1 і 1, мінус 1. Так, всі можливі варіанти перебрали. Тепер давайте візьмемо якісь там y. От їх можна штучно створити, але спочатку перед тим ми отут введемо x в квадраті. Оце у нас буде x1 в квадраті. Це у нас буде x2 в квадраті.
А тут у нас буде x1 помножити на x2. Ну, а тут y якісь введемо. Допустим, це у нас буде сума оцього всього. Майте на увазі, що цей y це штучно створені дані, насправді тут мають бути введені то, що ви отримали в результаті експерименту. Тобто для такого x1, для такого x2, такий-то y має бути. Отриманий в результаті експерименту. А це я просто їх штучно створив шляхом сумування цього всього. Тепер далі переходимо до дані. Якщо у вас установлений пакет Data Analysis, то ми можемо використати звідси Regression. Натискаємо регресію. Він просить введіть Y. Вводимо Y. Введіть X. X у нас оце все. Разом з поліноміальними ознаками це оці всі стовпчики. Ну і натискаємо ОК, і він тоді на новому листі нам видасть результати. Значить, що ми бачимо? Ми бачимо в результатах r квадрат, природньо, що він у нас одиниця. Ой, от, вірніше, r квадрат. Так. Кількість спостережень 9. От. Далі, коефіцієнти при всіх змінних. Ну, це слід розуміти так. Оце, це значить коефіцієнт при цій змінній. А оце останнє, це при останній, тобто при оцій x1 помножити на x2. Ну і так далі. Так от, що ми дивимося? Він показує стандартну помилку, вона є дуже маленька. Він показує значення коефіцієнтів. Бачите, у нас вони всі рівні одиниця, а вільний член рівний нулю майже. Тобто інтерсепт це фактично 0. І дивимось на p-валу. Всі p-валу у нас близькі до нуля, тобто оце число дуже мале. Те статистика дуже величезна. Тобто ми робимо висновок, що всі оці коефіцієнти статистично значущі, крім ось цього, крім інтерсепт. Бачите, 0,8 p-валу величезне. І це говорить про те, що ми його просто можемо прийняти рівнем нулю і нічого страшного не буде. От бачите, Excel він якось значно спрощує цей розрахунок за допомогою цього пакету. Ну, але Python він дозволяє вам, дає більше гнучкості і більше можливостей автоматизувати все. Також такий самий інструмент можете спробувати в програмі статистика. Також там є реалізована методологія поверхонь відгуку. І там ще більш якісно це все зроблено, тому що це такий суто статистичний пакет, суто для статистичних задач в той час, як Excel це є універсальна програма для роботи з табличними даними. Якщо ми в ці дані щось внесемо, якісь зміни, давайте, наприклад, тут поставимо 6, тут 3, напишемо. Давайте подивимось, як ці дані зміняться. Знову дата аналіз, регресія. Ну, ті самі у нас, бачите, ті самі діапазони, натискаємо ОК.
Бачите, r квадрат у нас зменшився, вже не одиниця. І на рахунок коефіцієнтів. Коефіцієнти вони у нас ось такі тепер. Інтерцепт близький до нуля, і p-валу для нього доволі великий. Бачите? Т-статистика мала, близька до нуля, а p-валу величезне. Тому ми можемо вільний член також тут відкинути. А оці компоненти, ні, всі вони більші за 0,05, тому вони є статистично значущі. Тому ми ось таку модель і приймаємо. Це заміняємо на 0, а ось ці коефіцієнти і беремо. Ще тут є графік, можна побудувати. Бачите, тут є такий пункт Line Fit Plots. Але, звичайно, що це він не будує поверхню, він просто показує, як залежить кожна оця змінна, бачите, як вона впливає на Y. Тому у вас виходить, скільки тут? 5 графіків, так, таких. При бажанні, звичайно, ви можете побудувати і поверхню в Excel. Це вже самостійно попробуйте зробити. Такий документ в Jupyter Notebook, розроблений мовою Python, який реалізує методологію поверхонь відгуку. Дуже розповсюджену методологію наукового дослідження певного, де ви будуєте ось таку поверхню. Вона називається поверхня відгуку. Це як одна величина, якась y, залежить від певних факторів x1 і x2. Якщо в результаті експерименту вам вдалося побудувати ось таку поверхню, і вона правильно пояснює ото явище, яке ви досліджуєте, то тепер ви фактично отримали якусь теоретичну закономірність, як працює то чи інше явище, і цю закономірність можна використовувати на практиці для різних прогнозів. Тобто, оце, що ви отримали, це і є вже результат наукової діяльності. В четвертій практичній роботі ви повинні застосувати цю методологію для дослідження тієї системи, яку я вам показував в моделіка. Так, давайте відкриємо моделіку. Де вона у нас? Open Modelica Connection Editor. І відкриємо нашу модель. Вона у вас прикріплена. Це модель технологічної системи, у якої сила різання змінюється випадково. І ми отримуємо якусь шорстку поверхню з параметрами шорсткості RA.
Давайте ми виконаємо симуляцію. Так, і от ми отримали, значить, якщо ми хочемо знати шорсткість, то це у нас що? Компонент -1. -1 має результат y. І от бачите, от в цій точці, після 1 секунди симуляції, ви бачите розраховану шорсткість RA в метрах. Оце в метрах вона тут вимірюється. 3,1 помножити на 10 мінус 7 метра. Ну, якщо хочете, можете перевести в мікрометри. Так от, ви вже, напевно, що зрозуміли, що ця величина вона залежить від багатьох факторів. Вона може залежати від маси технологічної системи, так? Вона може залежати від коефіцієнта демпфування, вона може залежати від коефіцієнт демпфування, від коефіцієнта жорсткості технологічної системи. Вона залежить від параметрів ось цієї сили. Тобто сила вона є випадковою величиною, яка генерується по нормальному закону. І вона має якесь середнє значення і стандартне відхилення. Тобто вона також може залежати від оцих двох величин. І ваше завдання в цій практичній роботі виявити, як два якихось параметри впливають на вашу шорсткість. Які саме параметри ви тут самі собі вибираєте. Ну, для прикладу, ви можете взяти масу і сігма. І дослідити, як маса і сігма впливає на шорсткість. Було би добре, якби кожен із вас взяв різні варіанти. Тобто один з вас досліджує маса і сігма, другий там коефіцієнт демпфування і сігма, третій ще щось і так далі. Ну, давайте проведемо таке дослідження. Вертаємось до нашого документа. І бачите, у нас ось тут створений план експеримента для двох факторів. Наприклад, один фактор це маса, а другий сігма. Що цей план означає? Це означає, що нам потрібно провести 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 дослідів, 9 симуляцій для того, щоб виявити, як змінюється RA, шорсткість, коли маса мінімальна і сігма мінімальний. Потім, коли маса мінімальна, а сігма середній. Потім, коли маса мінімальна, а сігма максимальний. Звичайно, вам треба оприділитись з оцими рівнями факторів. От бачите, ми тут в наступному рядку беремо якусь конкретну функцію, response function, яка ніби як моделює наш y, нашу величину RA. І отой y являє собою результатів оцих експериментів. Ви повинні сюди ввести ці результати. А самі ікси треба буде ввести десь тут.
Ну, наприклад, зробимо так. Дивіться, маса у нас буде змінюватись від 5 до 9. Або давайте від 4 до 10. 4, 7, 10. Такі візьмемо значення. 4, 7, 10. От, а сігма у нас буде, наприклад, п'ять, 10, 15. 5, 10, 15. Ось таким чином оцей X, його треба тут створити. Так, давайте це все запустимо. Дивіться, отут ми створимо масив X. Він повинен бути похожий на оцей. Можемо навіть скопіювати для зручності, так. Так, і от у нас є X. Ну, X перший це маса, X другий це буде у нас сігма. Значить, як ми говорили, що маса мінімальна, допустим, 4. Так, тобто тут сюди заміняємо на 4. Середня 7. А максимальна 10. Це маса. А сігма сігма 10. Тут, ну, значить, зробимо так. 10. Мінімальний 5. Середній рівень 10. І максимум 15. От ми підготували наші фактори X.
Тепер ми повинні провести експеримент. Експеримент проводимо таким чином. 4 і 5. Ставимо тут 4. Або ні, давайте от ми вже знаємо. Зараз маємо результати. Ми вже маємо результати, бачите, для чого? Для 7 і 10. Для 7 і 10. Ось вони. 3, 15. І ми можемо їх вже записати собі. Три 15 це у нас. Ні, 7. От для цього. 3, 15. Раз, два, три, 4, 5. От сюди. От сюди треба написати 3, 15. Ну, а тут поки що. Давайте поки що по нулям напишемо. Тобто один експеримент у нас вже проведений. Тепер давайте подивимося, що відбувається, коли буде 4, 5. Що ми робимо? Йдемо сюди. Ставимо тут 4. А тут ставимо 5. І запускаємо симуляцію. От є результати. Значить, що він показує тут? 1,79. Ну, на 10 мінус 7. Ми це 10 мінус 7 ми не будемо записувати. 1,79. І 1,79 ми повинні записати де? Ось тут. 1,79. Тепер далі знову продовжуємо 4, 10. Тобто отут має у нас бути 10. Знову запускаємо симуляцію. Получається якийсь результат. 3. 3,3 фактично, так? 3,3. Де ми 3,3 пишемо? Ось тут. Тепер 4,15. 4,15. П'ять 25. 5,25. Тепер що? Який експеримент проводимо? 7,5. 7,5. Йдемо сюди. Тут має бути 7. А тут має бути 5. Виконуємо симуляцію. Є результат 1,58. Так? 1,58.
Так, тепер цей у нас є 7,10, а 7,15 немає. Тому знову робимо 7,15. Що виходить? 4,84. 4,84. Ну і ще залишились 3 експеримента. Це у нас для десятки. Тобто маса 10, 10, 5. 10, 5. Що виходить? 1,52. 1,52. Потім 10, 10. Так? 10, 10. Три точно виходить. Точно 3. Ну і останній 10, 15. 10, 15. П'ять, 11. Та ні. 5, 29. 5, 29. От ми отримали з вами ікси і ігреки. Треба по цим експериментальним даним тепер побудувати поверхню. Ну, бачите, вони у нас введені. Тобто це вже не є якісь штучні дані мінус 1, 0, 1. Це є отакі дані, фактори наші і результати. Тобто величина RA, яка від них залежить. От. Це теж штучні дані, вони нам не потрібні. Вам потрібно конкретні масиви мати X і Y. От. Ну от тепер що? Давайте запустимо цю комірку. Запускаємо цю комірку, потім цю комірку. І в третій комірці ми будуємо модель. Модель у нас будується поліноміальна. Ви зараз побачите, як вона виглядає. От, вона має ось такі коефіцієнти і такий r квадрат. R квадрат досить високий, виходить. Бачите, це вже досить добре.
Це коефіцієнт детермінації, який показує, наскільки близько модель розташована до ваших точок. Якщо у вас виходить число близьке до одиниці, то значить ваша модель досить непогано описує ваші дані. І тепер ми зможемо побудувати сам графік. Так, з графіком тут проблема, тому що от наші точки. Бачите, а площина десь там. Давайте подивимось, що тут не так. Просто оцю сітку треба підкоригувати. Значить, у нас тут маса мінімальна яка 4, а максимальна 10. Так? От. Тут 5, а максимальне значення 15. От. І тепер ми з вами получаємо нашу поверхню. Бачите, от така поверхня відгуку виходить. Це вже певна якась закономірність теоретична, можна сказати, яка описує оці емпіричні дані, оці точки. І вона дозволяє робити нам прогнози. Тобто вона дозволяє нам побачити, яка шорсткість буде, якщо у нас x1 такий, а x2 такий. От, наприклад, x1 8, x2 14. Ми можемо по цій поверхності знайти y. Або розраховуйте через саму функцію RSM Surface відповідне значення. Тобто передаєте сюди x1, сюди x2, і воно вам видасть y. Далі, використовуючи цю поверхню, ми можемо знайти мінімум в певних межах значень. Ну, допустимо, якщо ми хочемо знайти мінімум в межах від 4 до 10, 4, 10, а тут 5, 15. То він нам знаходить цей мінімум, бачите? Це точка ось така. 8,4 і 5. 8,4 і 5. Тобто ми з вами виявили, що маса повинна бути 8,4, а сігма для сили повинна бути мінімальна. Ну і тоді у нас виходить шорсткість мінімальної. При таких умовах. Якщо ще додатково застосувати Stats Model,
тобто виконати оцю комірку, то воно видасть додаткові характеристики нашої регресійної моделі. От, в першу чергу дивіться на P-значення, на оцей стовпчик. Тут написано, що якщо P-значення менше, ніж 0,05, то цей коефіцієнт моделі статистично значущий. Тобто його треба залишати. А якщо він більший за 0,05, то немає достатніх доказів, що цей коефіцієнт відрізняється від нуля. І його можна просто замінити нулем. Значить, що у нас тут є? У нас просто кількість експериментів доволі мала, щоб робити оці статистичні висновки. Бачите, тут всі P-значення у нас більші за 0,05. Тобто немає достатніх доказів, що ці коефіцієнти вони відрізняються від нуля. Ну просто дуже мало експериментів проведено. Так виходить. А ну ще раз попробуємо запустити всі комірки заново. Так, ну так і є. Але ми бачимо, що отут найбільше P-значення виходить для коефіцієнта третього. Коефіцієнт третій це у нас що? Чи не оцей? Бачите, він сам по собі дуже маленький виходить. Так, от він є, бачите? Він дуже маленький. І теоретично ми б могли його замінити просто нулем. Ми б могли попробувати його замінити нулем. Третій це третій це оцей стовпчик. Ну, він отут, він у нас, так? Це він є. Це що? Це є фактично x1 помножити на x2. Тобто це коефіцієнт, який стоїть біля x1 і x2. Взаємодія цих двох факторів.
От, біля них, бачите, стоїть коефіцієнт 5 сотих. Оцей. 5 тисячних навіть. Тобто це майже 0. І це означає, що ми могли б теоретично спробувати просто оце забрати з нашої моделі. Оцей компонент. Просто забрати. Також дуже маленькі коефіцієнти і дуже великі p-валу виходять ще де. Ну, тут коефіцієнт трошки більший. Тобто найбільше це найбільш ймовірно, що цей коефіцієнт можна зробити нулем, бачите? От. Ну, давайте запишемо, як виглядає наша модель тепер. От у нас є оці коефіцієнти. X1, X2, X3, X4, X5. Мінус 3, ой, мінус 0, 34. Плюс 0,1. 0,13. Плюс 0,005. Дуже маленький цей коефіцієнт. Плюс, ну, заокруглимо цей до 0,02. І плюс цей можна заокруглити до 1/100. Біля цих коефіцієнтів, у нас ще є константа, так? Const. Тобто треба ще додати 1,94. Біля цих коефіцієнтів нам треба записати, що відповідні ікси. От звідси. Значить, тут х в квадраті, тут х2 в квадраті, х1 в квадраті. Ой, чекайте, де я пишу. Х2 в квадраті, х1 в квадраті. Тепер х1 на х2. х1 на х2. Тепер х2 і х1. х2 і х1. От наша модель, поліноміальна модель нашого явища. Тобто це фактично y або RA, величина RA шорсткості, яка залежить від, перше, маси x1 і сігма x2. Ось так вона залежить. Ваше завдання отримати от приблизно таку закономірність. Ну, але щоб у всіх були різні задачі, я там напишу варіанти. Тобто хтось буде досліджувати масу, хтось коефіцієнт жорсткості, коефіцієнт демпфування. І у вас будуть тоді різні такі залежності. Хоча так чи інакше вони будуть різними, тому що у нас там
випадкова величина генерується, тому в кожного з вас будуть виходити різні дані.